вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про кольори веселки. Веселка, рідше райдуга, це дугоподібна різнобарвна смуга, яка з'являється в атмосфері внаслідок заломлення сонячних променів у краплинках дощу. Червоний, оранжевий чи помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Усі ми пам'ятаємо приповідочку російською мовою «Каждый охотник желает знать, где сидит фазан», яка допомагала запам'ятати послідовність кольорів веселки. А чи є такі способи в українській? Звичайно, і їх багато. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Або чудовим подарунком живої землі були стиглі фрукти. Або чи Омелько жити зможе без своїх фантазій? Та пропоную нам придумати самим свою крилату фразу. А також нагадаю, як назви кольорів можуть називати зовсім інші речі, коли кольороназви вживаються в переносному значенні. Наприклад, жовта преса, сірі будні, рожеві мрії, блакитна кров, зелений коридор, чорний гумор чи біла ворона. Говоріть українською правильно. Нехай життя грає усіма барвами веселки, тобто переливається багатьма різними кольорами.